Аудіокниги українською від студії Калідор. Триває наша подорож, друзі, сторінками книги Хроніки Нарнії Клайва Стейплза льюіса Мандруємо далі чарівними країнами Древляндія, Нарнія та Остраханство. Розділ 13. Битва при Анварді Ще до одинадцятої ранку військо знову було на марші, рухалися на захід, залишаючи гори ліворуч. Корін і шаста їхали у самому Ар'єргарді, замикали колону за велетнями. Люсі, Едмунду і Перідану було явно не до хлопців. Вони обговорювали плани битви. І хоч Люсі один раз запитала, а де ж це його непосидлова високість? Едмунд лишень кивнув у відповідь. Попереду його немає, і це вже добра новина. Хай так воно і буде надалі. Шаста розповів коріну про свої поневіряння і пояснив, що їздити верхи навчався у коня, і через це зовсім не знає, як правити конем за допомогою поводів. Корінь йому все показав. А окрім того, розповів про своє таємниче відплиття із Тажбаана. А де ж королева Сьюзен?» У Кейр-Паравелі», Паравелі, відповів корін, вона, знаєш, не схожа на Люсі. Ця, немов справжній чоловік чи принаймні парубок. А от королева Сьюзен, як звичайна доросла пані. На війни вона не їздить, хоча і сама, відмінно стріляє із лука. Тим часом гірська дорога, якою вони пересувалися, ставала дедалі вущою, а схил праворуч чим раз крутішим. Врешті-решт, вони змушені були їхати вервичкою по одному понад самісіньким краєм прірви, і шаста здригався від думки, що тим самим шляхом він проїхав минулої ночі, навіть гадки не маючи про прірву. Але певна річ. Промайнула у нього думка. Я був у цілковитій безпеці, адже Лев тримався зліва від мене. Увесь той час він був між мною та безоднею. Далі дорога звернула ліворуч, на південь, геть відкручі, і тепер з обох боків проходу тяглися густі ліси. А військо сходило вгору все вище й вище на перевал. Згори Якби на лісовій хащі розгортався б неймовірний краєвид, але за деревами нічого не було видно, тільки декілька навислих скелястих гірських вершин та високо, високо у синьому синьому небі кружляли дві орлів. — Чують битву, сказав корін, вказуючи на птахів, знають стерв'ятники, що буде їм пожива. На ці слова шаста нічого не відповів. Коли вони минули горло перевалу і спустилися нижче, дерева розступилися і тепер, у вечірньому серпанку, шаста добре міг бачити усю древляндію, яка розкинулася у нього під ногами, і навіть так йому здалося, щось схоже на пустелю поза нею він побачив. Та сонце, до заходу, якого лишалося години зодві світило в очі і заважало чітко роздивитися подробиці. Тут військо зупинилося і розтяглося в ланцюг, перебудовуючи лави. Цілий загін надзвичайно страшних на вигляд розумних звірів, яких Шаста до того не помічав і які належали переважно до родини котячих, леопарди, пантери та інші великі коти, пішли, м'яко ступаючи на округлі подушечки лап та стиха порикуючи. Займати свою позицію на лівому фланзі війська велетням було наказано зайняти правий фланг, і перш ніж туди піти, вони познімали якісь заплічні мішки і присіли на хвильку. Потім часта побачив те, що вони несли, а тепер натягали на себе. Це було не що інше, як чоботи страхітливі, важкі, на шипах із дебелими халявами до колін. Узувшись, велетні закинули свої величезні дрючки на плечі і рушили до бойових позицій. Лучники разом із королевою Люсі зайняли місце у тилу. І спершу було видно, як вони згинають луки, а потім, коли відпускали напнуту тятиву, почулося неголосне «пам-пам-пам». пам. -пам, -пам і куди не кинь оком? Можна було побачити, як до битви лаштуються ратники. Хтось підтягував підпругу, хтось надягав на голову шолом, хтось виймав і спіхав меч, а хтось скидав на землю плащ. Майже ніхто не розмовляв. Було не до жартів і моторошно. Здається, я скочив у халепу, розсудив шаста, ще й устряв по самісінькі вуха. Потім далеко попереду почувся якийсь шум, крики людей і безперервний глухий стук. Гуп, гуп, гуп. Це таран, прошепотів корін. Гатять по брамі. Тепер навіть корін став серйозним. Чому ж король Едмонд зволікає? прошепотів нетерпляче корін. Швидше б уже, та й холодно. Шаста кивнув. Сподіваючись, що по ньому не видно, до чого ж він переляканий. І ось нарешті залунала сурма. Військо по команді зрушило із місця. Незабаром коні взяли рись і під вітром замайоріла хоругва. Скоро вони виїхали на гребінь пагорба, і їхнім поглядом разом відкрилося місце бою і облоги. Невеличкий замок із багатьма вежами і брамою просто навпроти них. На жаль, рову з водою навколо замку не було, але брама була на запірці, а її залізні грати опущені. На мурах, немов маленькі білі цятки, було видно обличчя оборонців, а внизу під мурами чоловік п'ятдесят спішених остраханців, що сили лупили величезною колодою по брамі. І враз картина змінилася. Велика частина воїнів Рабадаша. Спішилась, готуючись до приступу. Та ось він побачив, що нарнійці мчать на них із гори. Без сумніву, ці остраханці були прекрасно навчені, тож недаремно щасті здавалося, що за якусь секунду усе вороже військо було знову верхи і, розвернувши коней, поскакало на них. Обидва війська скакали назустріч один одному навзаводи. Відстань між ними із кожною миттю зменшувалася, усі повихоплювали гострі мечі та поприкривалися щитами по самі очі, усі молилися і зціпали зуби. Шаста не пам'ятав себе від страху, та зненацька йому спало на думку злякаєшся тепер, боятимешся все життя зараз або ніколи. Та коли нарешті дві лави зустрілися. Він перестав розуміти, що там було. Усе змішалося. Стояв страшенний гуркіт. Досить скоро з його рук вибили меча, а поводи заплуталися у вузол і стали непотрібними. Шаста відчув, що зісковзує з коня, і тут побачив спрямований у нього спис. Аби уникнути удару, шаста нахилився і скотився з коня, боляче забившись пальцями об чиїсь обладунки. А потім. Але описувати битву очима шасти то марна справа. Адже він майже нічого не розумів, ані що відбувається на самому полі битви, ані що він сам робить у ній, зокрема. Найкращим способом повідати про те, що відбувалося там, було б перенестися неподалік за годину пішого ходу від бойовища туди, де під розлогим деревом. Сидів пустельник, пильно вдивляючись у дзеркало ставка. Поряд із ним, до речі, стояли аравіс і коні, і Гого та Гвін. Пустельник заглядав у цей став, коли хотів дізнатися, що робиться на світі білому за межами зелених стін його пустельної оселі. Там, немов у дзеркалі. У певні години він міг бачити, що відбувається на вулицях і площах міст південніше за Ташбаан, або міг бачити, як кораблі входять до порту Червоної гавані на далеких семи островах, або ж як розбійники чи як дикі звірі нишпорять у великих західних лісах між ліхтарною пусткою і тельмаром. І цього дня від ставу він навряд чи відходив. Навіть аби поїсти чи попити, не відходив, бо знав, у Древляндії відбуваються надзвичайно важливі події. Аравіс та коні також дивилися у дзеркало ставу. Вони зрозуміли, що цей ставок чарівний, адже замість того, аби відбивати дерева і хмарки, він показував у своїх глибинах дивні рухливі картинки. Та вони. Нічого не могли бачити чітко, а пустельник бачив і час від часу розповідав їм, що саме бачить. Незадовго до того, як шаста подався на свою першу битву, відлюдник ось як розпочав свою оповідку. Я бачу двох, ні, трьох орлів, що кружляють над перевалом неподалік від гори буйна голова. Найбільший із них найстаріший із тутешніх орлів, і цей Орел кружлятиме і кружлятиме аж доки не закінчиться битва. Я бачу, як він літає і літає, споглядаючи то на анварт, то на схід за буйну голову. О, тепер я бачу, чим Рабадаш та його воїни займалися весь день. Вони зрубали і очистили від кори та судча величезне дерево, і тепер виходять з лісу, несучи його, як таран. Учорашній невдалий нічний приступ чогось їх таки навчив. Але він показав би себе мудрішою людиною, якби наказав своїм людям змайструвати драбини. Але це забирає багато часу, а він нетерплячий. От дурень! Він мав би повернутися до Ташбаана, лишень його перша атака провалилася, адже він міг розраховувати тільки на раптовість. Так, тепер вони націлюють таран, люди короля Луна обсипають їх стрілами із мурів. П'ятеро страханців загинули, і ще загине, але небагато. Вони затуляють голови щитами. А тепер Рабадаш віддає накази. Разом із ним його найдосвідченіші васали, жорстокі таркани із східних провінцій. Я бачу їх обличчя корадин із тормуцького замку, Азрух, Чламаш, Ільгамут заяча губа і високий таркан із червоною бородою. Присягаюся гривою, то мій старий господар Анрадін, мовив Ігого стихо! цитнула на нього Аравіс. Почали лупити тараном. От, якби я чув так само добре, як бачу, то почув би грюкіт. Бачу, удар за ударом. Жодна брама не встоїть. Але стривайте. щось за буйною головою сполохало орлів. Відлітають. Ні, ні, заждіть. Ще не бачу. О, тепер бачу. Увесь гребінь пагорба до самого Сходу. Чорний відвершників. От би вітер розправив їх хоругву. Вони, хто б вони такі не були, тепер на пагорбі. Ага, тепер я бачу хоругву. На ній червоний лев. Це нарнія, нарнія. Вони мчать із горища духу. Я бачу короля Едмунда і жінку позаду, серед лучників. ой Ой-ой-ой. Що? затамувавши подих, запитала Гвін. Усі його коти мчать із лівого флангу. Коти? здивувалася Аравіс. Так, великі коти, леопарди і подібні до них, нетерпляче відповів пустельник. Ага, зрозуміло. Коти збираються у коло і зараз нападуть на коней, які без вершників. Добрий удар. Коні остраханців уже збожеволіли від жаху. Зараз коти вже серед них. Але Рабадаш перебудував свої лави, і в нього є добра сотня вершників. Він посилає їх на зустріч нарнійцям. Лишень сотня кроків розділяє дві лави. П'ятдесят кроків. Я бачу короля Едмунда, бачу лорда Перрідана. У лавах нарнійців є двоє хлопчаків. Про що думав король, коли дозволив їм брати участь у битві? Тільки десять кроків і. Лави зустрілися. Велетні на правому фланзі просто творять дива, але один впав. Здається, йому поцілили в око. У центрі нічого не розбереш. За те ліворуч можу помітити більше. Знову ці двоє хлопців великий Аслане. Один із них це принц Корін, другий схожий на нього, як дві краплі води. Це ваш малий шаста. Корінь б'ється як дорослий, і він убиває остраханця. А от я бачу дещо у центрі. Рабадаш і Едмунд майже зустрілися у двобої, але натовп їх розділив. А як там шаста? запитала несподівано Аравіс. Ах, бідний, дурний, але хоробрий хлопчик. вигукнув пустельник. Він зовсім не розуміється на військовій справі. Нічого не вміє. Навіть не затуляється щитом. Увесь бік незахищений. Зовсім не знає, що робити із мечем. О, нарешті він згадав про меч. Розмахує ним навколо себе. О, мало не зніс голову своєму шпоні. І якщо не буде обережним, то він таки це зробить. Так? Меча вибили з рук. Це просто вбивство відправляти дитину на поле битви. Він же не протримається і п'яти хвилин. Та пригнися, дурнику, при. Він впав. Убитий? запитали разом всі троє. Ну я звідки знаю, відповів пустельник. Коти зробили свою справу. Усі коні, що опинилися без вершників, убиті або ж втекли. Верхи остраханці вже не відійдуть. Тепер коти повертають до центру битви. Вони женуть на людей із тараном. Так, таран кинуто на землю. Ах, як добре, добре. Брама відчиняється зсередини. Здається, буде виласка. Ось з'являються перші троє. Посередині король Лун. Двоє братів Дар і Даррін обабіч від нього. За ними тар, шар і кол з своїм братом Коліном. Ось їх вийшло десять, двадцять, тридцять лави остраханців вимушені відступити. Король Едмунд завдає дивовижного удару. Він тільки новіття в голову корадіну. Багато хто із остраханців кидають на землю зброю і втікають до лісу, а тих, хто не втік, оточують. Велетні тіснять їх праворуч, коти ліворуч, а король лун тисне з тилу. Остраханці об'єдналися у скромну групу і б'ються, притиснувшись, спина до спини. Твій і Таркаан загинув. Лум і Азрог б'ються в рукопаш. Лум перемагає, так переміг. А на землі. О, Едмунд впав. Ні, встав. Б'ється із Рабадашем у брамі замку. Король Едмунд знову падає і знову підводиться. Він і далі б'ється із Рабадашем. Вони притисли їх до брами. Дарін убив Ільгамута. Не бачу, що сталося із Рабадашем. Кілька астраханців здалися. Рабадаш, притиснутий до муру замку. Гадаю, він мертвий, але я не певен. Чламаш і король Едмунд все ще б'ються. Але скрізь битва вже закінчується. Ось Чламаш підняв руки догори. Битва завершена. Остраханці повністю розбиті. Упавши з коня, шаста попрощався було із життям, але коні навіть у битвах. Топчуть людей не так часто, як ви думаєте. Після жахливих десяти хвилин чи близько того Шаста несподівано зрозумів, що немає більше жодного коня, який би тупцював поруч, і що шум, бо іще лунало багато різних звуків, і де тепер уже віддаляється не шум битви. Він сів і озирнувся. Навіть йому, що мало розумівся на битвах, було втямки. Древлянці та нарнійці здобули перемогу. Єдині живі остраханці, яких він міг бачити, були полоненими. Брама замку була розчахнута. Король Лун тиснув руку королю Едмунду через бойовий таран. І з кола лордів та воїнів до кружних чулися схвильовані, але відверто радісні голоси. А потім раптово. Усе це злилося в приголомшливий регіт. Шаста підхопився, почуваючись надзвичайно ніяково, він побіг подивитися, через що це всі вмирають зо сміху. І перед його поглядом постало дуже кумедне видовище. Злощасний принц Рабадаш звисає з муру замку, люто брикаючись та дригаючи ногами, і не може зовсім трохи дістати до землі. Він за щось там зачепився кольчугою, яка затулила йому половину обличчя, і мав вигляд людини, яка на силу вдягає дуже тісну сорочку. А сталося насправді ось що. І можете бути певні, цю історію того дня переказували не раз. На початку битви один із велетнів невдало наступив на Рабадаша своїм чоботом на шипах, невдало. Тому що не розчавив його, хоча цього й прагнув, а тільки розірвав шипами його кольчугу. Так само, як ви або я, можемо подерти звичайну сорочку. Отже, у Рабадаша, який на той час зустрівся з Едмундом біля брами, на спині у кольчузі була діра. Коли Едмунд відтіснив Рабадаша до муру, той стрибнув на кам'яну брилу і стояв там, обсипаючи Едмунда ударами. Потім, коли він побачив, що тут, на підвищенні, він є гарною мішенью для стріл, Рабадеш хотів зістрибнути вниз. Йому здавалося, що він грізний і великий, здавалося це й іншим. Але здавалося це лишень одну мить, коли він стрибнув із криком гнів та що впаде з небес. Він мав стрибнути вбік, оскільки юрма перед ним не лишала йому місця для приземлення. А потім найточнішим чином, яким лишень можна побажати, діра на його спині зачепилася за гак у мурі. Давним-давно на цьому гаку висіло кільце, аби прив'язувати коней. Тепер же він теліпався, немов білизна, яку повісили сушитися, і з нього усі реготали. Спусти мене вниз, Адмунда. Заволав Рабадаш. спусти мене і бийся зі мною, як король і як чоловік. Або якщо ти надто боягузливий, аби зробити це, убий мене відразу. Звичайно, почав було король Едмунд, але король Лун перервав його. З дозволу вашої величності, звернувся король Лун до короля Едмунда. Немає потреби так говорити. Потім він повернувся до Рабадаша і промовив. Ваша королівська високосте, якби ви зробили цю пропозицію тиждень тому, я б відповів, що не було нікого у володіннях короля Едмунда, починаючи з великого короля і закінчуючи найменшою розумною мишкою, хто би цю пропозицію відкинув. Але напавши на Анвард. У мирний час без попередження ви показали себе не лицарем, а людиною без честі. Тому саме ви не гідні схрестити із лицарями меча. Зніміть його, зв'яжіть і стережіть, поки ми не вирішимо, що із ним робити далі. Сильні руки забрали меч у Рабадаша і відвели його у замок. Він кричав, погрожував, сипав прокльонами та навіть плакав. Він міг гідно витерпіти тортури, але не міг витерпіти того, що став посміховиськом. У Тажбаані усі ж завжди сприймали його всерйоз і навіть боялися. А корін, підбіг до шасти, схопив його за руку і потягнув до короля Луна із криком. Ось він, батьку, ось він. Ага, ось і ти нарешті, сказав король Лун дуже суворим голосом. І ти брав участь у битві попри заборону? Хлопчику, ти розбиваєш серце свого батька. У твоєму віці дістати різку дві буде набагато корисніше, аніж брати меч до рук. Але всі, включно із коріном, Чудово бачили, що король дуже пишається сином. Не лайте його більше сір, якщо ви ним настільки задоволені, сказав лорд Дарін. Його високість не був би вашим сином, якби не успадкував ваших чеснот. Ваша величність засмутилася б значно більше, якби довелося сварити його за протилежне. Ну, гаразд, пробурчав король. Ми не звернемо цього разу на це увагу. А тепер те, що сталося потім, здивувало Шасту більше, аніж все, що траплялося із ним до цього. Раптом він опинився у ведмежих обіймах короля Луна, який розцілував його в обидві щоки. Потім король знову поставив його на землю і промовив Станьте разом, хлопчики, і дозвольте усьому двору побачити вас разом. Візьміться за руки. Отож, панове, є у когось якісь сумніви. Розгублений шаста так і не зрозумів, чому усі навколо пильно подивилися на нього та коріна і про що взагалі вів мову. Король Лун. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ пречудової книги Клайва Стейплза Льюіса Кінь та його хлопчик. Підпишіться на канал, вподобайте відео і напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Це дуже сприяє поширенню відео у YouTube. Української має бути і більше. Ну а ми з вами, друзі, зовсім не будемо прощатися, адже, судячи з усього, найцікавіше тепер має розпочатися.